Що ми взагалі починаємо лекцію і починаємо будь-яке навчання? Це вступний блок ще не включає будь-яку медичну допомогу, будь-яке втручання. Ми починаємо з аспектів саме актуалізації даного питання. Нам треба знати і розуміти саме небезпеку і саме важливість цього питання, тому що ми знаходимося в такому дуже насиченому місті Дніпро з дуже швидким автотрафіком, дуже масивним скупченням людей в певних місцях. І відповідно маємо супутні травми і невідкладні стани також. Особисто ми, наше підприємство, коли воно відкривалось офіційно, ми розпочинали за працівниками муніципальної варти. І в принципі, я не знаю точно, але більше ніж 99% персоналу ми навчили. Тобто це було дуже багато груп, по 20 людей, я навіть не перерахую кількість. І ми їх навчали по двом програмам. Це базова підтримка життя та дії при травмуванні. Якщо, наприклад, до нас звертаються містяни міста Дніпра, якщо вони являються або працюють на державних підприємствах, вони подають заявку. Що б це не було, це там або завод, або університет, або школа, або будь-яке державне комунальне підприємство. Оформлюємо заявку, там наш інституторський склад виїжджає, пропрацьовує або локально по місцю, або на нашому офісі. Навчають допомагати. На першу домедичну допомогу проводити. Допоки визиваємо швидку, ми повинні допомагати людям. Друга ознака – це пляма на одязі, що поступово збільшується на ваших очах. Третя ознака – це калюжа під потерпілим, яка так само збільшується в динаміці на ваших очах. І четверта – це травматична ампутація –